Фестиваль різності, рівності та комунікації. У Дніпрі відбувся третій музично-поетичний фестиваль «Горизонталь». Головна ідея цьогорічного заходу – ментальне здоров'я. Про ярлики, які вішають в суспільстві на людей, що мають ментальні розлади. Людина з психічним захворюванням не може отримати підтримки і дуже часто допомоги від суспільства і фахівців навіть, тому що вважається, що людина з психічним захворюванням – це небезпечна людина, чи людина, з якою неможливе повноцінне спілкування. Фестиваль вперше відбувається онлайн через пандемію. Та це не завадило провести віртуальну виставку, читання поезії, виступи музикантів та діджеїв. Організатори кажуть, залучили тих митців, які поділяють цінності фестивалю. Вони активні і вони транслюють цінності. А цінності зараз – це дуже важлива річ для України. Хочемо розповідати людям і розмовляти з людьми про те, що всі рівні, що всі різні, що різність має бути сприйнята суспільством. Залучили людей, які мають розлади і які готові розповідати про себе, про те, який їхній шлях, як вони спілкуються з медичною системою, наскільки це просто чи не просто. Антон Сліпаков – музикант гурту «Вагоноважатеє» на фестивалі з проєктом «Стіши». Розповідає, соціальних тем не сторониться. Митцям бажано бути в контексті. Я думаю, що митцям взагалі важливо відчувати контекст, відчувати природу, відчувати коріння. Мені здається, що це просто неможливо, якщо ти не бачиш якісь проблеми, якісь хвороби, якісь вади, якщо ти дуже далеко від цього. От. Тому художнику взагалі бажано бути в контексті всього. Програма тривала більше 6 годин. Переглянути тепер можна у запису на фейсбук-сторінці арт-фестивалю «Горизонталь». Владислав Яценко, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.